Пане Дмитро, а ви зараз після мого ефіру повертаєтесь до Верховної Ради, бо я бачив, як злили інформацію про те, що сьогодні о 21:00 може бути голосування за нову кандидатуру міністра оборони. Або якщо не сьогодні в 21:00, то завтра в п'ятницю у Верховній Раді. Або через місяць. І це правильна відповідь на ваше запитання. Значить, сьогодні засідання не буде. Інформація, яка шириться телеграм-каналами, не відповідає дійсності. Я думаю, що дуже великої кількості народних депутатів в Києві вже немає. Хтось поїхав працювати в регіони, там тут теж питань немає. Але і не тільки. Друге, завтра не буде засідання Верховної Ради. Вже офіційно вийшов апарат Верховної Ради, і години запитань до уряду не буде. Каша наступна, чому не буде? Ну, новий уряд, що в нього питати? Те, що там частина старих, і можна було б запрошувати того Шмигаля, Бережну, там, міністра фінансів Марченка. Там велика кількість людей, яких можна було б запросити. Улютіна, як міністра соціальної політики. Але вирішили, що завтра засідання не буде. Тому нового міністра оборони ми з вами побачимо десь через місяць. Плюс, я думаю, що це вже не є таємницею, або зараз перестане бути таємницею, що виконуючим обов'язки міністра оборони призначили Хмару. Це Євген Хмара, це той, який очолює сьогодні СБУ, є тимчасово виконуючий обов'язки. Верніше, виконуючий обов'язки Служби безпеки України. Тобто, станом на сьогодні країна залишилась без міністра оборони і країна залишилась без міністра закордонних справ. Насправді, якщо б це було в кіно, то це було б смішно, хороший сценарій для класної комедії, а по факту це біда. Чому? Тому що ми там по-різному можемо ставитись до Хмари, у нього за плечима дуже велика кількість операцій, це правда, але міністр оборони в воюючій державі має бути діючим. Ну, тобто, ІО не працює. Міністр закордонних справ з урахуванням того, що сьогодні Міністерство закордонних справ – це інший фронт, це міжнародний фронт, ми з вами знаємо, ви теж до цього багато років були дотичні, сьогодні, мабуть, можна сказати, що дотичні, що якщо не будуть працювати наші посольства, якщо не буде працювати наша дипломатія, ми будемо мати велику проблему. А коли немає міністра оборони, міністра закордонних справ, це означає, що повноваження, вони скорочені у будь-якого тимчасово виконуючого або виконуючого обов'язки. Тому ми залишили державу, не ми з вами, а я маю на увазі Рада, верніше навіть не всю Раду, а коаліцію, президента, Кабмін залишили без двох ключових відомств. З урахуванням того, що в країні триває війна, я думаю, що в цю лінійку можна було б додати лише прем'єр-міністра. Можливо, міністра енергетики станом на сьогодні, тому що до того, до чого ми підходимо в цю зиму, якщо війна не завершиться, все сьогодні показує, що війна не завершиться найближчим часом, то ми будемо мати велику, чорну, глибоку діру. Ну, про це обговоримо трохи згодом, а зараз питання номер 1. Скажіть мені, будь ласка, а які сьогодні взагалі настрої були в Верховній Раді? Тому що мені здається, що переважна більшість представників коаліції або монокоаліції до кінця не були впевнені, що вони знають, за кого голосувати, що вони знають, як голосувати, і вони взагалі не знали, як реагувати. Чи мені здається це тільки? Ні, вам не здається, але я не зрозумів, що вас тут дивує. Це стандартна ситуація. Всі уряди, які призначалися після Шмигаля, вони призначалися саме так. Тобто, там уряд Гончарука, насправді була аналогічна ситуація, тому що це все було з коліс. Уряд Шмигаля, перший уряд, він був зрозумілий для народних депутатів. Там не всіх кандидатів з ними погоджували, це теж правда, але тим не менш розуміли, хто куди і як іде. Після цього, особливо під час дій там воєнного стану, під час повномасштабного вторгнення, всі уряди, які там призначалися, або зміни, які відбувалися в уряді, нічого спільного з тим, що депутати знають, або це депутатське рішення, не було. Тому і сьогодні так само, да, дійсно, станом на ранок не було всіх міністрів, якщо не помиляюся, не було міністра інфраструктури, він додався по маршруту,
Ну, вже фактично його в останній момент вписали в аркуш очікування, тому що він про нього говорили, але станом на ранок в тих документах, які знаходились у народних депутатів, не було його. Потім він з'явився в останній момент. З міністром оборони, з міністром закордонних справ ми проговорили, їх і досі немає, і поки що і не буде, як кажуть. Тому, повертаючись до вашого запитання, там і не всі люди до останнього знали, що вони будуть міністрами, і не зрозуміло, якими міністрами. Там, А деякі, до речі, вибачте, знали, що плані був не більш підготовлений Шмигаль. Він був ви готовий до будь-якого знали, що міністра. будуть міністрами і не стали. І ми це сьогодні побачили. Це теж питання, але більш там якісно був підготовлений до цих ротацій. Денис Анатолійович Шмигаль, він готовий був зайняти будь-яку посаду. Я не знаю, на що його знову призначили міністром енергетики. Є багато інших напрямків: міністр культури, міністр соціальної політики, міністр чогось. Я думаю, що в цьому уряді також можна було ввести і таку посаду. Але якщо серйозно, да, дійсно. Так само, як з Кімом, який в останній момент з голови Миколаївської ОДА став міністром ветеранів. Я задавав сьогодні питання, чому? Відповіді мені внятної якоїсь дати не змогли. Я думаю, що там, він хороший менеджер, ну клас. І що, ну, просто, щоб сказали, хороша людина, то взагалі була повна фахова відповідність. Тому маємо те, що маємо той уряд, який маємо. Ми не підтримували уряд в такому форматі. В принципі, опозиція не має підтримувати уряд. Не підтримували прем'єра. Хоча насправді, якщо бути зовсім відвертим, ми зустрічалися з прем'єром. Вже прем'єром, на той момент він був кандидатом на посаду прем'єр-міністра. Була конструктивна розмова. Це перша зустріч з кандидатом на пост прем'єр-міністра команди розумної політики, який не побоявся, прийшов. Виглядав доросло. Подивимось, як в нього буде виходити. Я щиро йому побажав, щоб в нього вийшло, тому що від того, наскільки в нього буде виходити, і я, і мої близькі, мої діти будуть мати світло або не мати світла. Так само буде опалення в будинках в Києві, в Одесі, в Харкові, в Запоріжжі, в інших наших містах або не буде, чи буде тепло, чи буде гаряча холодна вода. Ну, як кажуть, подивимось. Тому щиро бажаю, щоб в нього вийшло. Але це зона відповідальності влади, ну і тієї коаліції, яка там існує сьогодні в парламенті. Пане Дмитро, давайте поговоримо про головні речі. Ви казали, що поставили запитання про міністра, вам не пояснили. А скажіть мені, будь ласка, хтось пояснив, чому взагалі був змінений уряд? Тому що я запитав, і знаєте, ніхто мені не зміг нічого сказати. Я сказав, ну гаразд, давайте я свої версії дам. Я говорю, наприклад, прокинувся Зеленський, було йому сумно, він каже, а давайте когось випоримо на стайнях. Йому кажуть, не можна, ну якби кріпосне право скасували. Ну тоді давайте розпустимо парламент. Не можна, час війни, тоді давайте хоч уряд розпустимо. Так розважається. Хоча дехто в офісі мені казав, що дві причини головні. Уряд зносили, щоб прибрати Михайла Федорова і щоб прибрати Кулеба Олексія, щоб він не отримав підозру під час виконання його обов'язків. Хоча, кажуть, ще є інше питання. Ви можете мені пояснити, дійсно, що відбулося? Бо якогось сенсу міняти нікого на нікого, я не зрозумів. Давайте, якщо дозволите, трошки раніше буду починати. Мене точно важко назвати там фаворитом Свириденка. Я багато її критикував там за якісь речі, але справедливості заради сказати, що вона там гірше, ніж Шмигаль, ні. Уряд не був суб'єктним, уряд, на жаль, не виконував ті функції, які написані в Конституції. Уряд, але це не проблема її, це проблема системи. Уряд перетворився у відділ при Офісі Президента, так само, як і Верховна Рада. І того, що написано в законі про Кабінет міністрів і в Конституції нашої держави, не робилося. Але на моє просте запитання, а навіщо ви міняєте Свириденка, відповіді ніхто дати не зміг. Вірніше, я відповідь знаю, я зараз там своїми думками поділюся, але виглядало це максимально ганебно. Свириденка була абсолютно відданим солдатом Рейха, вона робила все, що від неї хотіли там в команді президента, вона була
така, в хорошому сенсі виконувала всі завдання, які перед нею були поставлені, і докладала там максимум 110% зусиль. І з нею поступили, це якраз сигнал для всіх інших, її викинули. І плюс те, що там пролунало, давайте ми її відправимо послом в Сполучені Штати Америки. Я не знаю, чи дивилися ви, чи не дивилися фільм «День виборів», там теж когось відправляли, куди він поїде, каже, послом, куди? В Туніс, а куди ж його іще? Оце плюс-мінус те саме. Ніхто не подумав про те, що не можна прем'єр-міністра відправити послом в будь-яку державу, навіть Сполучені Штати Америки, тому що це ляпас для людини. Тому що завтра навіть не міністр закордонних справ, не заступник міністра, а директор департаменту буде їй розповідати, що треба робити. І вона з посади прем'єр-міністра злітає дуже низько. Тому сьогодні гуляють в засобах масової інформації інформація про те, що вона не поїде послом. Я не знаю, правда це чи неправда. Я думаю, що рано чи пізно ми про це дізнаємось. Але це просто ганебно виглядало як по відношенню до неї, як до члена команди Зеленського, і просто як до людини, як до жінки до людини. Це моя особиста думка. Я не є точно там членом коаліції і влади, щоб її захищати, але в даному випадку вважаю, що це було максимально погано. Чому це відбулося? Це відбулося, тому є офіційна версія, є неофіційна версія. Офіційна версія – це те, про що написали багато засобів масової інформації, про те, що найближчим часом є висока вирогідність, що Стефанішина, яка сьогодні виконує функції посла в Сполучених Штатах Америки, може отримати підозру. Підозру від НАБУ. Я не буду її коментувати, я не знаю там матеріалів справи. Кажуть, що за якісь квартири, окей, там є САП, є НАБУ, точно немає справи. І не знаю, як там буду розгортатися. Але коли така інформація прийшла в Офіс президента, я так розумію, що це або президент, або хтось йому порадив, вони вирішили зробити комбінаху. Комбінаха була наступна, що під егіду того, що треба міняти Стефанішину, треба перевернути уряд. І коли його перевертати, Юлю треба відправити, Свириденка мається на увазі Юлю, відправити в Сполучені Штати Америки послом, а весь уряд розформувати і за рахунок цього на маршруті загубити Федорова. Про Кулебу я не знаю, наскільки це правда. Чому? Тому що, по-перше, якщо б його викликали, дали команду, він сам би написав заяву і проголосували б. Кулебу не підтримують в стінах парламенту, і його відставка спокійно прийшла, набрала б там 250-260 голосів, і спокійно можна було прибрати його з посади віце-прем'єр-міністра. З Федоровим ця історія так не їхала. Тобто, по-перше, змусити його написати заяву він би, можливо, не написав. Якщо б він її не написав, а все ж таки написав, і вона заїхала до парламенту, можливо б не вистачило голосів, і багато інших запитань, і багато інших ризиків. Тому заради того, щоб сковернути Федорова, вирішили влупити весь уряд. І їм це вдалося станом на сьогодні. Як я на початку ефіру говорив, ми вже втратили Федорова як виконуючий обов'язки міністра оборони, там вже виконуючим обов'язки є Хмара. Все, тобто завдання, які були поставлені Зеленським, вони виконані. Да, дійсно думали, що сьогодні буде проголосовані ще дві кандидатури. Це міністр оборони, на якого пропонували Клименка, і міністр закордонних справ, який мав залишитись Сибіга, якщо б за нього проголосували. Але подання від президента не надійшло. Щодо Клименка, ходять різні розмови. Хтось каже, що він сам відмовився, хтось каже, що, можливо, він після цього буде виконувати ці функції. Я не знаю. В мене немає такої кінцевої інформації, лише більше чутки. Але те, що подання на нього не з'явилися в стінах парламенту, це показник того, що є проблеми, скоріш за все, з голосами в монобільшості. І друге питання, можливо, він дійсно сам відмовився на фоні всього того, що відбувається там навколо Федорова і навколо чергового карткового майдану. Знаєте, хочеться подякувати за дуже ґрунтовну відповідь. Але є один момент, який я хотів запитати. Але ж голосування сьогодні відбулося за Кабмін і за прем'єра нового, так? Так. Як ви голосували? І якщо підтримали, то чому? Я не голосував, команда розумної політики не голосувала. Причому я вам сказав, що ставлення там до кандидата на посаду
прем'єра нормальне, подивимося, як він буде працювати. Але якщо ти в опозиції, ти не можеш проголосувати за Кабінет міністрів і за прем'єр-міністра. Інакше ти тоді стаєш частиною влади і береш на себе відповідальність за роботу цього уряду. Я, на жаль, не впевнений, що в них буде все гаразд. Я не є частиною коаліції, так само, як і команда розумної політики. І да, там і серед цього уряду є, на мій погляд, фахові люди, і дай Боже, щоб в них вийшло на тих напрямках, якими вони займаються. Але брати на себе відповідальність за уряд, який, на жаль, скоріш за все, знову не буде суб'єктом. Він знову буде виконувати завдання, які там будуть лупити з Банкової, там надходити від різних там бізнес-груп і тому подібне. Я не готовий. Виключно з цих підстав ні я, ні команда розумної політики не голосувала в підтримку прем'єр-міністра, вже прем'єр-міністра і уряду. А скажіть, будь ласка, чому минулий уряд не звітував? Я взагалі не почув жодного звіту за останній час. Навіть так званий звіт прем'єрки Свериденко при всіх нюансах це був просто подяка депутатам і все. Ні, вона там була презентація, яку розіслали депутатам. Вона прийшла, подякувала. В мене було інше запитання. Її не запитали, за що її знімають. От якраз це її аплодували і зняли. Так нахрена ви її аплодуєте? Ви знаєте, є така традиція у акторів. Вони коли помирають, прощання дуже часто відбувається в театрі, і коли їх виносять, всі стоять і аплодують. От з урядом дуже часто це нагадує. Ту саму аналогію. Якщо Свириденко класний прем'єр-міністр, якщо вона ефективна, всі їй сказали, яка вона суперова, яка вона молодець, гарна, розумна, ефективна, потужна, то що ви її знімаєте? Ну поясніть мені, навіщо ви її знімаєте? Навіщо ви відправляєте її уряд у відставку, якщо все так круто? Якщо вона неефективна, ви маєте вийти і сказати, дивись, вона провалила оце не зробила, тому ми вважаємо, що там, дякую вам за роботу, але до побачення. На вашому місці має бути інший. Це позиція, проголосували, відправили відставку. А коли всі виходять, співають дифирамби, розповідають, яка вона крута, яка вона хороша, і потім без стримувань і обмежень совісті луплять зелену, ну це виглядає прям паршиво, вибачте. Ну, можливо, хтось зі мною там не погодиться, там напишуть нам в коментарях, але так не має бути. І всі розуміли, що знімають не Свириденка, знімають для того, щоб виконати інші завдання, які були поставлені. Дивіться, при всьому цьому ми маємо дуже дивну ситуацію. У нас призначений новий уряд без міністра оборони і міністра закордонних справ. Притом міністр оборони не призначений під час повномасштабної війни. Ну це треш, це взагалі такого бути, це нонсенс. Але мені відомо, що через протести, які поки не стихають, і багато хто вважає, що субота-неділя будуть найбільше, тому Володимир Олександрович планує негайно кудись у відрядженні, йому шукають поїздку, шукають, де він необхіден, просто вкрай необхідно йому куди полетіти, щоб там бути і не бути там, де буде картинковий майдан. Це ж треш, я відверто кажу. Але злізики з Банкової кажуть, що зараз в Офісі президента шукають лояльного військового, щоб призначити його на посаду міністра оборони. На моє запитання, а він же міністр оборони повинен бути цивільним, кажуть, що це ніхто не враховує, бо якщо треба, його швидко зроблять цивільним. Я кажу, а можна так ще з процесом демобілізації для всіх інших? Не жартуй, не смішно. Одночасно з цим обговорюють і заміну головкома Сирського. І у цій ситуації мені відверто, скажу, я не є прихильником Сирського, але мені важливо, щоб так сталося, щоб, не дай Боже, України не прийшов момент, коли нема ані міністра оборони, ані в головкома. Ну це ж страшна ситуація може бути. І чи не є така, це небезпечно для країни, це перше. А по-друге, я сказав, хочете призначити головкома? Драпати. От є підтримка в суспільстві, є підтримка в армії, є результати, є нормальне розуміння, що треба робити. І тоді я почув дуже дивну відповідь. Він має суб'єктність, а ще він з гонором
Я говорю, що це значить? А пам'ятаєте, пане Береза, як він склав повноваження з посади, коли там відбулось, і сказав, що це честь офіцера вимагає подати у відставку? Так не можна. Подати у відставку можна тільки після команди Володимира Олександровича. То в мене запитання, куди ми рухаємось? Чи не може бути дійсно загроза, що ми залишимося без головкома і без міністра оборони? І що робити з політичною кризою, в яку завів країну Володимир Олександрович? Ну, перше, я не чув про зняття Сирського, це виглядало б максимально тупо, тому що... Але ви ж не будете здивовані, якщо станеться це, для того, щоб вирішити проблеми з... Ні, дивіться, я взагалі я після жовтня 21-го року нічому більш не дивуюсь, все в стандарті. Але в мене питання в іншому. Знімали Федорова, тому що був конфлікт з Сирським, і казали, що між Сирським і Федоровим президент вибрав Сирського. Окей. Якщо зараз знімуть Сирського, то між ким і ким і що вибрав президент? Щодо Драпатова, я з повагою ставлюся до Михайла Васильовича, тому я вважаю, що він був би ефективним на цій посаді. Тому подивимось, але думаю, що саме тому його і не призначать, тому що ви дали характеристику, яким має бути офіцер, яким має бути генерал, але такі характеристики не приживаються дійсно в високих кабінетах на Банковій. Щодо історії того, що має бути військовим, верніше має бути цивільним, а шукають військового. Ну, я розумію, що завтра можна там і інвалідність намалювати, але да, ви абсолютно правильно говорите, згідно закону України, міністром оборони може бути виключно цивільна людина. Це робилося саме для того, щоб не було конфлікту між главкомом і міністром оборони. При всьому цьому конфлікт між Федоровим і Сирським, він штучний? Через що він міг бути? І чому Зеленський... Гаразд, тоді чому Зеленський як президент не втрутився, який повинен бути третейською суддєю? Чи принцип «розділяй і володій», який відомий з часів Римської імперії, сьогодні практикується в Україні, яка б'ється за виживання замість принципу «об'єднуй і перемагай»? Я не вважаю, що президент тут має бути третейським суддєю. Тому що третейський суддя – це людина, яка рівновіддалена від процесу і приймає рішення по справедливості або там за одного, або за іншого. Президент в даному випадку не є суддєю. Президент є точкою прийняття рішень. І главком, і міністром оборони в цьому плані сьогодні знаходяться під ним. Президент є верховним головнокомандувачем нашої держави. Саме він призначає главкома. Саме главком там призначає потім командуючих різних родів військ, в тому числі сухопутки. Саме під сухопуткою сьогодні знаходиться ТЦК, яку там намагалися повісити Федорову. Саме президент несе відповідальність за мобілізацію, тому що він вносить закон про мобілізацію. Да, він там не займається бусифікацією, не бігає по вулицях, але за Збройні Сили України несе відповідальність президент. Ну так вийшло вже по Конституції. Президент дуже часто там повторює, що я президент України. Це ж не просто назва, і це не лише повноваження, це і велика відповідальність. Щодо міністра оборони, це знову президент, тому що якщо, причому не так, всі міністри сьогодні президентські, але міністр оборони і міністр закордонних справ, вони не лише по факту президентські, вони і по закону президентські. Ну, там, за великим рахунком, я зараз поясню, в чому суть. Він подає і міністра оборони, і міністра закордонних справ. Тобто, весь силовий блок – це зона відповідальності, ну, не так, блок безпеки – це зона відповідальності президента України. Саме тому мало б відбуватися так, що президент не є третейським суддєю. Він є людиною, до якого приходять підлеглі, і він вже на базі того, що відбувається, приймає рішення. А третейський суддя, він не несе відповідальність за державу. Тому не так.